Цей рік навчив нас чути, розуміти, відчувати один одного навіть на відстані. Він усіх нас навчив працювати по-іншому. Навчив нас долати перешкоди та постійно самовдосконалюватись. Прислухатися до себе, своїх думок та емоцій. А головне, дав зрозуміти, що саме позитивні емоції, такі як надія, сподівання, захоплення, любов, є заразними і потужними. Нехай канікули подарують вам безліч веселих пригод. Будуть веселими, щасливими, захоплюючими. Цікавими і незабутніми. Нехай у вашій душі завжди дзвонить мелодія літа. І нехай кожен день канікул буде у вас як маленьке свято, написане за своїм власним сценарієм. Зустрінемося у новому навчальному році. Бережіть себе та не забувайте мити руки.